Генпрокуратура Білорусі порушила кримінальну справу проти координаційної ради, яку створила опозиція. Їх звинувачують у закликах до дій, спрямованих на заподіяння шкоди національній безпеці Республіки Білорусь. Максимальне покарання передбачене за цією статтею – до 5 років позбавлення волі. Член президії Координаційної ради опозиції Максим Знак повідомив, що рада продовжить роботу, розуміючи, що у влади є купа інструментів, аби ускладнити її діяльність. У резолюції Координаційної ради, ухваленій напередодні, озвучені вимоги припинити насильство, звільнити політв'язнів і визнати вибори недійсними. Протести у Білорусі тривають.